є шанс номер один. Я не рішу, чи свою розвію, як дим. Я роблю те, про що мріяв давно, я запрошую тебе в кіно. Ти кажеш, що я чула фільм, ти дуже цікавий. Придбай хороші квитки, будь ласкавий. Вибору в мене немає, купив найдорожчі, сподіваюся, що не дарма. Використовую шанс, розпочався сеанс. Далі розчувся довкола, притихло. І головне, вимкнули світло, вимкнули світло. Для поцілунків місця, але тебе не турбує обставина ця. Ти вдумалась в екран, ти випустила жало. І цілий фільм монотонно жувала. Шанс номер два, сьогодні в мене вдома нікого нема. Всі наші на дачі, але я не з ними. Я запрошую тебе на гостини. Ретельно готуюся до прийому. Процес підготовки мені добре знайомий. Гарно прибрати все зайве, сховати святкову сорочку. Попросувати виделки, тарілки, шампанське. Так, ні, горілка.